перший раз у перший клас. Свято першого дзвоника відбулось у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6. Цьогоріч тут вперше за парти сядуть 78 учнів. У 2019-2020 навчальному році ми відкриваємо три класи і до нас йде 78 першачків. Два класи буде працювати за програмою нової української школи і один клас за програмою «Інтелект України». Вчорашні випускники садочків, а сьогодні вже школярі поспішають на свято. Схвильовані та захоплені, обіцяють гарно вчитись. Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доля, бути вченою мені. Не менш хвилюючим цей день є й для 11-класників, адже це їхній останній рік у школі. Випускники кажуть, закінчувати школу лячно та сумно. І за останній рік намагатимуться зібрати якомога більше гарних емоцій та спогадів. В пам'яті залишаться всі 11 років. Навіть немає таких певних моментів, які б запам'яталися прям дуже сильно. Але буду сумувати найбільше за колективом. Чим більше знайомств, тим більше у вас друзів, тим більше в тебе буде прекрасних емоцій і прекрасних моментів, просто щоб з ними разом провести. На завершення свята традиційно пролунав перший дзвінок, який сповістив про початок нового 2019-2020 навчального року. Вікторія Земба, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини.